Дорогі друзі, дорогі шанувальники українського народного мистецтва і нашої творчості, зокрема. Державний академічний Волинський народний хор щиро вітає вас з Різдвом Христовим та Новим Роком. Від усього серця зичимо вам щастя, здоров'я, благополуччя і удачі, добра і надії, миру і любові на многі і благі літа. Вифлеєм і раді стала, зірка з неба засіяла, Вифлеєм і син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. Боже, вся сил здоров'ю досікати від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від цього року до століт, з року на рік, доки Господь назначив вам вік!